Чи думали ви, що будете робити при симптомах коронавірусу? Куди телефонувати? Де ізолюватися, щоб не заразити рідних? Чи знаєте, коли треба викликати швидку, а в якому випадку просто пити багато води і спати? Це далеко не всі питання, що варто продумати. І з кожним днем вони стають актуальнішими. Нагадаю, цього тижня в Україні новий антирекорд – понад 16 тисяч хворих на коронавірус за добу. Аби не панікувати, ну або принаймні робити це із користю, сьогодні поговоримо із тими, хто вже перехворів на ковід, і з тими, хто лікує його щодня. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, сьогодні говоримо про ковід та про те, що треба знати до того, як ним заразитися. Я не підтримую тезу, та всі ми перехворіємо, чого ж. І тому вкотре закликаю вас дотримуватися профілактичних заходів і наголошую, що наша знімальна група їх дотримується. Гості в студії перебувають без захисних масок, виключно на час запису ефіру, аби уникнути браку по звуку. І одразу запитання до фахівчині. Олено, як ви ставитеся до ось цього твердження, що, мовляв, все рівно всі перехворіємо? З'являється новий якийсь вірус, і в популяції деяка частина людей повинна перехворіти для того, щоб був суспільний імунітет. Я не думаю, що коронавірус являється прям виключенням із цього. Є деякі питання по особливостям протікання коронавіруса в суспільстві, але взагалі, ну, загальні біологічні закони ще ніхто не відміняв. Тобто, ну, процентів 50 населення перехворіє, так. Але деяка частина, 50. Завжди є частина людей, які не перехворіють по тим чи іншим причинам. І якщо ви будете уникати великого скупчення людей, якщо ви будете дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки, дотримуватися соціальної дистанції, у вас є шанс не захворіти. Я б хотіла сьогодні прям детально проговорити, можливо, там змоделювати ось ситуацію, коли ти розумієш, що маєш симптоми ковіду, і от що робити далі. Тому, власне, покликала людей, які знають, як воно має бути, і людей, які безпосередньо із цим зіткнулися на практиці. Дзвонити сімейному лікарю – перше, що рекомендують робити при виявленні симптомів коронавірусу. А що далі? От ви як сімейна лікарка, що ви кажете пацієнтам, коли вам телефонують, про що їх запитують? От як будувати розмову? Доброго вечора, в мене, здається, симптоми. Далі що? Ну, давайте почнемо, що, по-перше, не треба прям сразу дзвонити сімейному лікарю. Тільки там щось. Ну, по-перше, ви можете і самі оказати собі деяку допомогу. Наприклад, температура 37. Ну, рекомендації загальні, мабуть, всі їх знають. Це обільне пиття, вітамін С, вимірюємо температуру. Якщо ви не працюєте, ви остаєтесь вдома і нікуди не ходите, лягаєте. Якщо я розумію, що вже не відчуваю ні запахів, ні смаку. Якщо ви не відчуваєте ні запахів, ні смаку, да, ну, ви не так, що ви от відчули і сразу ви, Аня, психолог, ну, вона знає, як це відбувається, ви істерично хватаєте телефон і починаєте дзвонити сімейному лікарю, дозванюєтесь до нього, і він вам каже... Все те саме, обільне пиття, ну, ще ви і так знали до нього, обільне пиття, вітамін С, нікуди не ходіть, більше віддихайте, не займайтесь, ну, не должно бути фізичного навантаження. Так, багато міфів і незрозумілості з приводу цього питання, і взагалі з приводу як і коронавіруса, і медичної системи в Україні, вони й породжують оцю таку паніку, коли реально людина розуміє, що сьогодні в неї температурка, а можливо завтра в неї буде ці жахливі наслідки з пневмонією і з тим, що вона почне задихатися. І, звичайно, вона в паніці починає телефонувати, тому що вона не розуміє, які будуть наступні кроки і як їй вдасться в тому числі отримати медичну допомогу в стаціонарі, якщо буде в цьому необхідність. І це реалії України, наприклад, на сьогодні. Олексію, до прикладу, от як ви зрозуміли, що там погане самопочуття – це не просто щось типове, а що це ковід безпосередньо? Та, в принципі, перші три дні звичайні, традиційні, невисока температура, слабкість. Я думав, що за три дні я пройду і все. Та завжди швиденько лікувався. Але відчув те, що дуже величезна слабкість.
Тобто незвично геть. Сталося так, що навіть в мене двоє маленьких дітей, приготувати їм їсти було складно, тому що три картоплини почистив і сідаєш відпочивати. От. І тоді вже зателефонували дійсно сімейному лікарю, і він призначив тести, і далі вже пішло як потрібно було, майже. Угу. Справа в тому, що тести зробили через 3 дні, результати ще через 4 дні, тобто тиждень пройшов. Таке. А в принципі, незвичайний, хвороба проходила геть незвично, як для мене. Тому і звернув на це увагу, тому і, в принципі, навіть злякався. Угу. Я даже добавлю, для мене, як для лікаря, те, що Олексій каже, це слово слабкість, це для мене червоний дзвоночок, розумієте? Я коли чую, він каже, не температура, не кашель, слабкість. Він каже, слабкість, щолк. І далі я її розпитую, а що, а як, і оцю людину я беру, особливу увагу до неї буду приділяти, яка скаржиться на слабкість. Пані Анно, як ваш досвід із симптомами, як ви зрозуміли, що це таке ковід? Знаєте, коли мене друзі почали хворіти, я запитала, як ви розуміли, що це ковід? Вони кажуть, якщо ти, не дай Бог, захворієш, ти зрозумієш, що це він. Я просто теж перемерзла, як звичайно, там почалася трошки легка простуда. Але коли вночі я проснулася від того, що в мене була дуже велика біль у суглобах і в м'язах, таке відчуття було, що тіло просто готове вийти кудись. Я поміряла температуру 38,5. Але що мені, я захворіла п'ятниця, субота, неділя, 3 дні, і що мене насторожило, це те, що я не могла без знеболюючого протриматись навіть годину. І дійсно, велика слабкість. Ти просто, в мене було таке відчуття, що я лежу, і мені навіть просто тяжко підняти руку. Угу. Це було від кресла до дивана, від дивана до стільця. Це дійсно, відчуття такі, вони взагалі не такі, як звичайна простуда. Тобто ти розумієш, що твій організм, він просто реагує, такого в тебе ніколи не було. Просто таких відчуттів, такі, які були, в тебе, такого ніколи організм твій шоку не отримував. І вже тоді в понеділок я зателефонувала сімейному лікарю, вона мене направила на КТ, тому що були там підозри на пневмонію. Тоді виявилось, дійсно пневмонія, вже потім пішло лікування. Але в мене через тиждень пішли ускладнення. Тобто мені вже підбирали тоді вже аж 3-й антибіотик, який мені вже почав діяти, тому що тиждень було безрезультатно, і через тиждень знову пішла температура, знову пішло погіршення, але слава Богу, що я лікувалася вдома. Це про те, що ми там говорили перед початком, що не всіх там кладуть до лікарні, тому що я чесно вам кажучи, я говорила, Господі, дякую, що в мене легка форма, що угу. Я не без актемри, без апарату, без лікарні, тому що теж дитина мала, і я не розуміла, кому я можу віддати дитину, тому що якщо вона поруч, вона, хоч вона і не хворіє, нема симптомів, але все одно діти є носіями. І кому я можу віддати дитину, яка є носієм? Тому ми 3 тижні з дитиною сиділи в барикадах і трималися. Ось ці організаційні моменти, тому що я навіть у підводці до програми казала про те, що кому дзвонити, що робити і, власне, де ізолюватися. Тому що, аби не наразити на небезпеку, власне, рідних, особливо дітей і так далі. Які правила контактування? Все рівно ж, якщо є необхідність зробити тест, потрібно кудись виїжджати, зробити КТ, зрозуміло, соціальна дистанція, маска, що ще, мити руки, як максимально убезпечити тих, хто тебе оточує, особливо, якщо ж проживаєш не сам. На жаль, в нашій суровій, як сказати, реальності, ми кажемо хворим, самоізоляція, 14 днів, виявили в тебе коронавірус, uh-huh. Самоізоляція, 14 днів. Uh-huh. Якщо навіть ти не хворієш, якщо ти хворієш, uh-huh. Негативний ПЦР, негативний імуноглобулін М, ти можеш контактувати з людьми. Але здавати ПЦР в нас... Треба дістатися лабораторії, здавати
імуноглобуліни треба дістатися лабораторії, зробити КТ, треба дістатися лабораторії. КТ в нас розкидано по всьому місту, у нас декілька цих лабораторій, вони у нас лише частні. І що саме цікаве, от вони йдуть здавати ПЦР в третю поліклініку. Вони, ну, в третій там зробили зараз окремий вхід, але до цього там був загальний, спільний вхід. Тобто йдуть пацієнти соматичні, невірусні, і тут же йдуть за карточкою пацієнти, які з температурою, з вірусною інфекцією, і всі вони в одній черзі, і всі вони йдуть в одному і тому же приміщенні. До нас приїхала бригада, так, в нас брали тест вдома. Да. От, єдина проблема, коли на самоізоляції 14 днів, треба щось їсти. А мені треба повезло, мені друзі під дверима залишали ліки і їжу. І ліки купувати. От саме так з друзями домовлялися, друзі привозили, залишали в під'їзді пакунок з необхідним. Олексій, вибачте, от я вас запитаю таке питання. Ви захворіли, у вас з'явилась температура висока, і до вас приїхала бригада брати ПЦР, чи вже були якісь, ну, в мене взагалі, намітки, що це ковід? Це після дзвінка сімейному лікарю, вона призначила. В мене взагалі цікаво, бо в мене температура пригала протягом 2 годин з 36,1 до 39 і назад на 36,1. У батьків і дружини стабільно трималася так, 37,2 до 38. У дітей симптомів майже не було так. А я ще знаю, що тести не завжди, ну, або навпаки, дуже часто дають помилкові результати. Можна я добавлю за те, що до Олексія приїхала бригада? Так, є спеціальна бригада, вона є на базі 3-ї поліклініки, на базі 5-ї поліклініки, але вона одна пацієнтів, на жаль, настільки і багато, черга, що до так, кожного не просто не доїздиться. І зараз вона їздить лише до лежачих пацієнтів, які не можуть дістатися лабораторії, або там треба по якимось, ну, це то точно, ми знаємо, що це ковід, і направляємо туди так, щоб вона їздила до кожного, то такого немає. Дуже багато пацієнтів самі, от людина встала зранку, поміряла температуру, пішла в поліклініку. І що ми бачимо в сухому остатку, чому говорять, що дуже буде актуальна психологічна допомога тим, хто вже пережив ковід. Тому що, розумієте, коли йде сам процес хвороби, то людина, звичайно, більше зосереджена на фізичному стані і на тому, щоб вилікуватися. Тому що ми бачимо? Людина стикнулася з небезпекою, невідомою їй і невідомому в принципі в світі. Да, всі говорять про те, що ковід не виліковний. Тобто не вивчений, ніхто не знає, як воно залишається, цей вірус в організмі. Так, як він діє. Небезпека померти – це дуже великий криз для організму, для фізичного тіла, для психологічного. Тобто є страх, що ця хвороба смертельна, тому в будь-якому випадку людина переживає цей страх смерті. І це дуже великий страх, з яким також потрібно потім працювати, тому що людина не розуміє, чим зараз закінчиться для неї ця історія. Вона перебуває в цьому напруженні, поки не вилікується, розумієте? А враховуючи інші приклади, те, що ми бачимо по телевізору, що ці історії лікування закінчуються по-різному. І тому цей страх ще більше актуалізується. Тому, звичайно, після хвороби вона виходить виснажено як фізично, тому що хвороба дуже виснажлива, так і психологічно, тому що було ряд оцих, так сказати, психологічних чинників, які її витворили. Хочу сказати, що всі, з ким я спілкувалася, то всі говорять про те, що ковід саме, ну, впливає якось на нервову систему. Тому що десь через тиждень ти починаєш, що ти роздратований, ти починаєш кричати один на одного просто, ну, з нічого. Тому десь він, мабуть, ну, мені здається, він проходить просто так по всьому організму. Визначає слабкі точки і, власне, на цьому і найбільш відчутно. А ті, хто мав складну форму, коли недостатність кисню в організмі, це дуже сильно впливає на мозок. Тобто, знову ж таки, це величезний стрес, коли мозок взагалі організм, мозок в тому числі не доотримує кисню. Таке так зване кисневе голодання, і воно має як і фізичні, так потім і психологічні симптоми. Оця і роздратованість, і підвищена тривожність постійна, і, скажімо так, така недовіра світу. Тобто формується ряд таких чинників, з якими людині потім все-таки краще справляється з спеціалістом. Можна я даже оце доповню? Стосовно мене була хвора, яка перенесла важку форму ковіда, і в неї було дуже сильне кисневе голодання. 85% в неї була сатурація.
Ну, все закінчилось хорошо, їй вчасно дали кислород, але в неї навіть було тиждень, вона була в стані психозу. Вона неадекватна була абсолютно. Так, тобто їй приходилось прив'язувати до ліжка. Вона не узнавала рідних, не узнавала, хто вона і що вона. Ну, але цей стан був обратимий. Зараз вона повністю все восстановилась. Все хорошо. Я дуже багато читала стосовно того, що якщо, не дай Бог, хтось із рідних захворів, то треба бути дуже лояльно ставитися там до якихось проявів емоційних. Ось, власне, тому і ми на цьому моменті акцентуємо. Хочу повернутися до ось фізичного стану самопочуття і стосовно тестів. От, якщо тести так часто дають помилковий результат, який сенс їх взагалі робити? Ну, тобто, чи обов'язково це? Так, нас питання психолог. Це і всі дуже психологію поважають. Я вам скажу, тести мають дуже великий психологічний ефект. Якщо людина здає тест, результат негативний, в неї припиняється паніка, да, припиняється паніка, підвищується настрій. Да, геть, ну, вона дзвонить мені, радосно об'являє, що тест негативний. Але я бачу, як лікар, що там всі симптоми. Я як лікар кажу, да, я дуже рада за вас. І продовжую робити своє. Ось абсолютно ідентична ситуація була у Олексія. У нас 6 чоловік живуть локально в 2 квартирах поруч. У нас у 6 взяли тести, всі 6 тестів негативні. Але наш сімейний лікар, ну, ми посвяткували, що негативний тест, це хорошо, а сімейний каже ні. Шановні, у вас симптоми ковідні, я вас лікую від ковіду, так що ви не розслабляєтеся, ми продовжуємо все далі. Тобто всі тести показали негативний результат, що у дітей, що у дорослих. ІФА-тест потім один показав позитивний, один негативний. Тобто тести, да, скоріш за все, суто психологічно, тому що дійсно, коли почув, що тест позитивний, не негативний, то відчув себе позитивно. Чи суто психологічно. Легше не стало, але от трошечки розслабило. Хоча потім прийняв це нормально. Знаєте, пригадується, ну, коли в нас з'явився СНІД, да, і от, коли всі здавали ті тести, ти на СНІД негативний, до тебе як до чуми, там, хтось позитивненький. Все. Я коли здавала, мені там, ну, в лікарні навіть чекають результатів, мені тут кажуть, позитивненька. І люди так, бах, до стіночки. Тобто є десь трохи. Скажіть, будь ласка, стосовно тих моментів, які треба відстежувати під час хвороби. Ну, тобто, температура, рівень кисню, що іще? До якого моменту можна вважати, що все окей, а до якого моменту вже треба бити на сполох? Ну, є дуже такі, ну, багато таких людей зараз. От позитивний даже і тест, буває таке, даже позитивний ПЦР. Ну, людина почуває себе нормально, потім 14 днів приходить, вона нормально, все хорошо. Ну, що людям взагалі треба відстежувати, ну, по-перше, це слабкість. Так, вже всі тут казали, що слабкість, і вона така слабкість, що вона аномальна. Це не то, що ти устав після роботи, це ти просто не можеш стакан води взяти. Слабкість, підвищення температури дуже сильне і різке. От нічого-нічого, і тут раз, температура 39. Це кашель. Сильний кашель. От є такі люди, що і слабкості нема, і температура невисока, а от кашель. І якщо кашель уже більше, ніж 7 днів, і він, ну, такий, він непонятний, він то є, то нема, то і в тебе був контакт з ковідним хворим, є резон навіть робити КТ іноді. Іноді воно виявляється. Розумієте, я слухаю кожного хворого зараз. От приходить людина, в неї температура, я її слухаю. Але що мене, ну, це вже мій якийсь особистий опит, то що, якщо я починаю чути хрипи і чути якесь, ну, жорстке дихання, це може навіть бути і не ковід, а просто от бронхіт, ну, якийсь там другий вірус. Вірус, є ж інші віруси зараз. А от якщо я
все хорошо, от все, ну трошки якесь дихання, ну трошки жорсткувате, все хорошо, людина кашляє, і в неї сильна слабість, отут я можу заподозрити ковід. І я можу направити цю людину на рентген, і там нічого не буде, а вже вона піде на КТ, і там буде пневмонія. От дивіться. Я вам хочу сказати, що, наприклад, у мене була температура 38,5 лише добу, а потім вона впала 34,8, 35,2. Мені було дуже холодно, дуже, ну от просто така, в мене не було високої, потім через тиждень в мене знову піднялась температура, але що саме мене дивувало, ну я себе заспокоювала, думаю, та це я просто промерзла, це просто там сезонний вірус, тому що температура була аномально низькою. Розумієте? Це теж один із симптомів. Це, кстати, є такий момент, мене теж дуже насторожує, коли кажуть, та ні, з температурою все хорошо, 36,3 або 36,2. От да. Стосовно цієї різниці, коли все окей, можна просто там пити багато води і багато спати, а коли все ненормально і потрібно вже звертатися по допомогу. Тобто психологічна складова важлива, але відверто кажучи, я про це виключно читала, тому що усі мої знайомі, які мене оточують, особливо коли ситуація з симптомами і взагалі, коли перехворівших на ковід стало близькому оточенні вже чимало, і коли у соцмережах ти просто спостерігаєш карантин на 14 днів, типу, все чудово, просто, на жаль, не відчуваю там смаку і запахів. Або там, ну, вже коли це надало якоїсь такої, знаєте, із відтінком жарту, ну, типу, ось перехворіємо, збиратимемо вечірки людей з антитілами. Ну, словом, це вже не виглядає так страшно. Тобто, ось це сприймається як, не знаю, шкільний карантин. Ось там 2 тижні вдома посидіти, пити водичку, відпочивати, берегти себе. Але ж до якогось моменту ми спостерігаємо рівень температури, допустимий рівень кисню, спостерігаємо за цим. Коли ми за яких обставин стає зрозуміло, що це не окей, треба там, не знаю, це викликати не швидку. От що які показники? Ну, швидку, там нема такого, що ти прям, ну, викликаєш швидку. Там нема такого, коли, що наприклад, там... грипом хворіємо, то там температура там 39, все, треба бити на сполох. Тут, я так розумію, що вона може бути зараз 39, згодом 35. Да. Тобто, коли вже треба госпіталізація, коли вже пацієнт має зрозуміти, що він не там справиться. Там дуже багато людей, ну, по-перше, сатурація. Ну, там низька сатурація, це ви побачите, це така слабкість, що ви вже самі, вам скажуть, в стаціонар підеш, да. Рівень кисню, да, який тобто критичний? Людина, вона сама чувствує. Ну, рівень кисню критичний. Розумієте, у нас зараз рівень кисню буде 92, а хворого можуть не положити, бо нема міст. Ну, я міряла собі сатурацію, наприклад, я абсолютно здорова, в мене сатурація 97, наприклад, 98. Тобто, ні, 96-95, це вже треба якось звернути увагу. 94-93 і далі, це вже ненормально, але у нас не положать, бо нема міст. Ну, я бачила, в людини була 85-87 рівень кисню. Її положили сразу в реанімацію, сразу дали кислород. Ну, вона ще при цьому, вона ще думала, чи їй лягати в стаціонар, розумієте? Ну, це такий індивідуальний момент, але загалом то 92, я так розумію, треба вже зважати. Да. Ну, звісно. Проблема ще в тому, 92-93 вже треба. Угу. Проблема ще в тому, що не у всіх є можливість поміряти сатурацію. Далеко не у всіх. Це зараз вони... пульсометри. Зараз ми... От я через інтернет замовила абсолютно без проблем. В жовтні просто я тільки почув про пульсометр, коли вже хворий був. У нас його не було. То я по себе, ну, скажімо, оцінював так. Якщо я починаю дихати набагато частіше, ніж зазвичай, то це я розумію, що мені стає гірше. В мене був один день, коли я почав, я так розумію, що в мене впала сильна сатурація, тому що я почав дуже часто дихати. Настільки часто, що в мене аж боляче було в грудині від саме не внутрішньої болі, а зовнішньої. А трубочки? Знаєте, Даріна, я от як відповім на ваше запитання, я подумала, тут саме важне – це здоровий глузд, розумієте? Так. Якщо ти чувствуєш, що хвороба затягнулася, і треба лягати в стаціонар, а в тебе там, ну, на роботі якийсь проєкт горить, і ти не лягаєш, або ти там думаєш, ні, це дорого робити КТ, це 900 гривень, не буду робити. Хай мені назначать рентген,
Ну, от розумієте, от такі випадки, і потім вони дуже важко лікуються, бо потім вже чи затягується час. Чи обов'язково робити КТ? КТ не обов'язково робити, але це єдиний такий метод надійний. Угу. Змійте, він показує, ну, бояться, по суті ж, не ковіду самого, а ускладнень, пневмонії. Угу. Бояться пневмонії. І КТ дуже швидко і покаже стан легень. Стосовно антибіотиків. Ось невеличке опитування. Ви пили антибіотики так. При хворобі? Аню, а ви? Так, да, я три види. Три види три антибіотиків. Види антибіотиків да. Ось, власне, третьому етапі. Це одна із таких найбільш серйозних дискусій, за якими я спостерігаю, ну, от, власне, всього цього періоду. Тому що, ну, власне, скажу, як є. Всі медіа, експерти, лідери думок, яким я плюс-мінус довіряю, вони кричать в один голос, антибіотики при ковіді не можна. Да. Усі знайомі лікарі, досить авторитетні при тому. В один голос кажуть, антибіотики пити необхідно, аби не було ускладнень. То, власне, що робити? Ускладнення будуть після антибіотик. У мене є відповідь на ваше запитання. І відповідь, вона не в площині, пить антибіотики чи не пить антибіотики. Якщо ви абсолютно здорова людина, яка займається спортом, яка веде здоровий спосіб життя, то є шанси, що ви перенесете вірусну інфекцію, як це має бути. Тобто підвищення температури, потім організм починає боротися, вирабатує антитіла, побороли інфекцію вірусну. Ви починаєте виздоравлювати. Так, коронавірус трошки важче переноситься, дольше йдуть остаточні явища, але ви виходите без антибіотиків на вітаміні С, обільному питті, там віддихи і цей. Але наше населення, на жаль, не обладає такими якостями в своїй масі. Люди в нас не ведуть здоровий спосіб життя. Люди в нас стомлені, вони дуже багато працюють. Вони, в них немає, виснажені. В них немає такого опіру, щоб вони могли здолати цю хворобу самі. І дуже часто на 5-6 день доєднується бактеріальна інфекція. І тоді потрібно приймати антибіотики. Якщо йде пневмонія, оця вірусна, що таке вірусна пневмонія? Вона навіть йде як пневмоніт вважається. Це отек, це є такі здорові легені. Да? Вони функціонують там в своєму якомусь там звичному порядку. Тут вони. В них з'явилось багато дуже жидкості надлишкової. Тут в них нарушився оцей весь порядок. Це дуже хороша поживна середа для бактерій. У мене сьогодні була мета розібрати такий невеличкий план на випадок, якщо ти розумієш, що в тебе там симптоми. Але ж є ситуація ще більш лякаюча, коли симптоми не безпосередньо в тебе, а в когось із близьких. І ось тут вмикається вже одразу кілька моментів. З одного боку, ти до кінця не розумієш, як себе почуває близька людина, тому що ми можемо там слідкувати за рівнем кисню, за температурою, але там стосовно там, того ж кашлю, якогось іншого дискомфорту, комфорту, слабкості, на словах це важко пояснити. З іншого боку, психологічний фактор вмикається. Тому що з одного боку тебе це дестабілізує, ви починаєте там десь, можливо, з'ясовувати якісь відносини і взагалі перейматися один за одного. З іншого, знову ж таки, максимально ефективним має бути комунікація у такий момент. Що ви порадите, можливо, стикалися з цим, які лайфхаки, як взагалі одужати і не повбивати один одного? Звичайно, на людину, яка поряд з тим, хто хворіє, накладається дуже велике навантаження. По-перше, вона активно займається тим, щоб допомогти хворій людині. По-друге, вона в зоні ризику, тому вона сама має спостерігати за собою, чи не проявляться в неї симптоми на якийсь один із днів. Це перший варіант. Другий момент – це те, що в нас взагалі дуже велике навантаження на суспільство в цьому плані, тому що оця, знову ж таки, невідомість, крім хвороби, невідомість як діяти,
правильно ви говорите, і дуже класно, що ці передачі саме локальні, саме про місто Кропивницьке і Кіровоградську область, тому що треба розуміти ситуацію в Кіровоградській області. Тому що на офіційному сайті МОЗ, наприклад, в Кіровоградській області більше 40% ліжок не зайняті ковідних. Uh-huh. А по факту ми бачимо, як мережі або якісь приватні розмови, коли люди говорять, що вони не можуть лягти в стаціонар. Так, тобто вже починається ця психологічна напруга. І, звичайно, чому люди переймаються, навіть якщо симптоми не дуже сильні, тому що вони намагаються там якось вирішити, наприклад, щоб його коханий чи кохана, чи батьки лягли в стаціонар, навіть з тими слабкими симптомами, можливо, вони і не актуальні для стаціонару, тому що вони не розуміють, що буде завтра, і знову ж таки, як потім взагалі діяти, чи викликати цю скору, чи буде місце в цьому стаціонарі, розумієте? Оця нерозберіха, вона в першу чергу породжує, на жаль, цю паніку. Це той момент, в якому ми всі задіяні, тому що ми живемо в цій державі з такою медичною системою, і дуже багато людей не розуміють, як в цьому плані витримати. Що говорять мої хворі, наприклад? Має таке враження, що ті люди, з якими я працювала вже після того, як вони одужали, в мене таке враження, що я був кинутий на виживання. Угу. Тобто, в мене таке враження, що весь світ був проти мене. Тобто, розумієте, якби отакими, чи скажімо так... Чи можливо якось допомогти у цей піковий момент? Менше потрібно просто зібратися і видержати. Перше треба зробити вдох-видох і орієнтуватися не на історії з телебачення чи якісь страшні історії своїх друзів. Орієнтуватися в першу чергу на стан свого хворого, так, тобто, угу, як він себе почуває, які в нього моменти. Тобто не розкручувати цю ситуацію, якщо там у нього пневмонія, значить, а я подивилася по ТСН, там, наприклад, що хтось від пневмонії помер, то це моя історія. Ні, треба максимально навпаки ізолюватися від цих чужих історій і орієнтуватися на те, що відбувається з тим, за ким ти піклуєшся. Олексію, хочу вас запитати, як воно відбувається на практиці, оскільки ви не лише сам перехворіли, ви ж були поряд із всією родиною, із близькими, яким також потрібна була допомога. Як психологічний клімат, як це на вас вплинуло? Слабкість настільки була велика, що не до цього, та не до психологічного клімату було в стан. Взагалі я вважаю, що єдиний шлях оцього подолання – це розуміння в голові, що оця маска захисна. Угу. Вона не тебе захищає. Вона від тебе захищає оточуючих. У нас цього не розуміють. Нащо вона мені потрібна, а вона мене не захистить? Так вона не повинна тебе захищати. У нас люди не розуміють того, що, от, чесно, ми ж почали хворіти по черзі. І от, mm-hmm, якщо в когось з родини з'явилися перші симптоми, навіть віддалені, одягали маску і ходили в квартирі в масці, тому що двоє дітей маленьких, це перше було. Щоб їх захистити від цього вірусу, якщо він є. Ми так робили, я сам носив цю маску, коли я другий в черзі, здається, захворів, то я декілька днів, не знімаючи, тільки на сон носив цю маску, щоб, не дай Бог, хтось інший не захворів. У нас цього не розуміють. У цьому велика проблема, на мою думку. Звичайно, дивіться, хвороба будь-яка, не тільки ковід. Якщо в сім'ї є якісь моменти, які не визначені, то, звичайно, вона актуалізує їх рано чи пізно. Або під час самої боротьби з хворобою, або вже після, наприклад, якщо є претензії у чоловіка до дружини, можуть бути якісь розмови про те, що ти недостатньо мені допомагав, чи допомагала, підтримувала. Тому що будь-яка хвороба – це криза. Неважливо зараз ковід чи ні, і для сім'ї це, звичайно, дуже великий стрес. І фінансовий, і матеріальний, і психологічний. Тому, звичайно, треба бути готовим до того, що ця криза може скрити якісь такі моменти, в які сім'ї не говорили або не на часі були. Тому все треба бути готовим до всього, в тому числі до цих сімейних розмов. Анно, що хотіла вас запитати, ви самі казали, що досить нервовими були у період хвороби. Комунікація з друзями, комунікація з колегами, можливо, навіть ось цей фактор, коли потрібно обдзвонити всіх і сказати, якщо ми контактували, будьте обережні або там витримайте якусь паузу і самоізолюйтеся. Знову ж таки, психологічна складова. Тяжко було сказати друзям, що ти вибач, я там з тобою спілкувалася, у мене тут тестик позитивний. Було тяжко. Важко, але відповідальність все-таки за тих, кого ти любиш, тому що друзі – це ті, кого ти пустив своє коло. Це по-перше. По-друге, що я хочу сказати, що коли навіть я їздила здавати тест, у мене не було сил навіть сісти за кермо, я викликала таксі і
Я одягнула перчатки, я одягнула маску. Тобто це відповідальність тих людей, які вже хворіють. Тобто я розуміла. А здебільшого у нас люди, навіть ті, які хворіють, у них, знаєте, ну, є така злоба, що типу, я захворю, от я позаражаю там інших. І навіть вони маску ту знімають, бачать, що плохо, погано їй, але може маску під носом надягнути. Тому я навіть хочу звернутися, що якщо ви навіть почули симптоми, для того, щоб навіть ми не розповсюджували, просто попіклуйтеся про себе, про своїх близьких, про своїх друзів, одягніть ті самі перчатки, вдягніть ту маску для того, щоб менше контактувати. Це відповідальність саме навіть тієї людини, яка захворіла. І мені було тяжко навіть говорити з друзями, тому тим, з ким я там останнього дня контактувала, я сама зателефонувала. Іншим я просто писала, просто писала, що друзі там навіть, знаєте, дратували дзвінки, тому що коли вже пішла інформація, я розумію, кожен хоче дізнатися, як тебе підтримати, але в тебе таке викликає, тобі тяжко говорити, ти захлюбуєшся, а тобі всі дзвонять. Тому десь оце психологічно було тяжко, тому ти пишеш, що просиш там, я рада, що ви там за мною хвилюєтесь, але, будь ласка, не ображайтесь, навіть виключав, телефон тебе дратує, ти не хочеш говорити, тобто ось так психологічно. Воно на тебе впливає. При тому, що людина комунікабельна, мені навпаки подобається спілкуватись. Але цей період був, коли мені хотілося закинути телефон подалі. От стикалася безпосередньо з такою ситуацією. Близька мені людина також хворіла, і я телефонувала і питала, як ти. І я розумію, що, м'яко кажучи, невчасно я телефоную, причому постійно. І це дуже важливо розуміти це, не ображатися і казати, що сорі, якщо зараз це невчасно, невлучно, не той момент, то без питань просто там телефонуйте, якщо щось знадобиться. Фінансова сторона запитання. Скільки вам обійшлося перехворіти на ковід, Олексій? Ой, важко сказати, не рахував. Справа в тому, що там ось там декілька разів просили друзів закупити продукти, то хтось просто так привіз, відмовився гроші брати. Ні, продукти за ліки, у будь-якому разі витрачалися. Маю на увазі ліки, тестування. Я ж кажу, тестування, враховуючи, що я учасник бойових дій, мені КТ зробили безкоштовно. ПЦР-тест безкоштовний був за призначенням сімейного лікаря. ІФА-тест, цей от на антитіла, 130 чимось гривень. Тобто, фактично, ліки там я не пам'ятаю. На всіх разом декілька тисяч гривень пішло однозначно. Угу. Як у вашому випадку? Я теж не рахувала, але скажу, да, пішли тисячі гривень, і саме, мабуть, не на легку форму лікування, а вже на наслідки, на пневмонію, потім на те, що пішли ускладнення. Це здебільшого, наприклад, мені там призначали ліки, які там 10 таблеток коштували майже 500 гривень. Тобто, але це моя індивідуальна форма, так? Угу. Да? Хтось, можливо, просто вітамін С пропив, і йому це обільне пітьо, і вітамін С. Тобто є у кожного, мабуть, індивідуально. Але це не, знаєте, не онкохворі, які там на хіміотерапію витрачають 100-тисячні кошти. Тобто, слава Богу, що, це допустимо для лікування. Я трохи про іншу складову. Тобто, у нас же начебто держава має покривати витрати на лікування. Як воно на практиці відбувається? От ви запитували за тест. Доцільність робити тести. Є ще такий момент, якщо робляться тести і тест позитивний, то частково фінансує лікування держава. Тести 50 на 50. І там, така собі, знаєте, казино таке, кому повезло, в когось тести виявились, його навіть там можуть профінансувати державою. А в кого не виявились, в того, значить, не ковідна пневмонія, але лікується як ковідна. Які саме витрати покриває держава, якщо тест все-таки позитивний? Ви знаєте, це стаціонар. В поліклініці ми майже нічого не покриваємо. Я б хотіла сказати, мабуть, про тих, у кого втрати все-таки більше, ніж фінансові. Тому що ми маємо розуміти, що в Кіровоградській області більше 100 родин – це ті, хто втратив від ковіду своїх родичів, тобто хто помер. І про те, що їм потрібна підтримка, в першу чергу, психологічна, на сьогоднішній день, на жаль, на рівні взагалі держави України не йдеться. Те, що вдалося, про те, що ми зараз працюємо над тим, щоб люди, які втратили когось від ковіду і
потребують психологічної допомоги і підтримки, могли отримати все-таки безкоштовну психологічну консультацію і допомогу, тому що, звичайно, зараз іде час усвідомлення цієї втрати, але якщо він не пройде так, якби, скажімо так, для них безслідно, звичайно, і їм потрібна буде ця підтримка. І таких людей по Україні, на жаль, будуть тисячі. І я б хотіла поговорити про те, як відчути, що все окей, ти вже одужав. Тобто, на якому моменті, зрозуміло, там із того, що мені друзі розповідали, спочатку починаєш відчувати запах, наприклад, або там смак повертається. Але це ще не значить, що ти можеш вже йти повертатися на роботу, або там вечірку влаштовувати з приводу того, що одужав. Тобто, скільки часу йде на лікування, на те, щоб відчути себе здоровим? Давайте спочатку з фахівчині розпочнемо. Добре, можна я трошки? Як воно має бути правильно? Як воно має бути правильно? Це така інтересна хвороба, що ти, там дуже довго остаточні явища йдуть, вони залишаються на місяці. І інтересний такий, цікавий такий феномен. От люди більше починають про себе піклуватися після цієї хвороби. Вони задумуються про стан свого здоров'я взагалі. Тобто вони починають робити дихальну гімнастику, починають більше займатися спортом. Є такий момент? Слідкують за собою. Більше починають за собою слідкуватися. І, можливо, це такий позитивний результат цієї пандемії, що люди більше звертають, і ти стаєш більш оцінністю. Люди стикаються з такою проблемою, що тобі не поможуть ні антибіотики, ні противовірусні, лікування нема, пиття вітамін С. Тобто треба ізначально бути здоровим. І люди все суспільство починають більше звертати увагу на стан свого здоров'я до хвороби. А ті, хто переболів, ті вже починають займатися собою ось більш ретельно. Зараз. Правильно, починаєш слідкувати за їжею, щоб вона була корисна, правильна. Намагатися зробити так, щоб в ній було як можна більше вітамінів. Тобто це от дійсно почалося. Але відновлення, от чесно, я перехворів більше місяця тому, я не відновився ще. Тобто я по собі відчуваю, що хвороба настільки підірвала імунітет, що от я, наприклад, на минулому тижні, взагалі ніколи такого не було, просто підхватив десь вірус, почав кашляти, організм не зміг побороти хворобу сам. Такого раніше не було. Я до цього часу не повернулася повністю можливість нюхати. Тобто я відчуваю запахи, але дуже-дуже слабенько. Тобто зміни відбулися, і зміни ці, я не знаю, скільки часу вони будуть відновлюватися, через скільки часу я можу сказати, що я на 100% такий здоровий, як був до хвороби. Анно, як з вами? У мене, чесно кажучи, коли я почала, зрозуміла, що мені щось стало цікаво, наприклад, елементарно помити через 2 тижні голову, або залізти в Фейсбук і почитати новини, я зрозуміла, що я вже починаю виходити з цього стану. Тому що 2 тижні тебе не цікавить абсолютно. Ні те, як ти виглядаєш, ні в чому ти вдягнений, ні що ти їв. Просто взагалі відсутність до життя. Тобто ось такий стан. А коли ти почав, вже там сусід приїхав, чи там десь сміття потрібно винести, чи хоча б заглянути в дзеркало, я зрозуміла, що слава Богу, я вже починаю десь виходити. Але наслідки ще є, тому що в мене сьогодні тільки 5-й день, як я закінчила лікування. І, чесно кажучи, перший день, коли я вийшла на роботу, вже по обіді я зрозуміла, що мені вже десь би прилягти. Тобто вже хочеться. А як ви зрозуміли, що ось вже можна йти на роботу? Ні, я здала ж тести, тобто я здала повторний тест, він був негативний. Скільки часу пройшло? Від початку, умовно, так би мовити, 3 тижні я лікувалась. 3 тижні, і зараз ще відновлюватися. І зараз ще є наслідки, я ще продовжую лікування, тобто ще вже там своя така терапія, тобто, на спорт я ще не пішла. Але я так задумалась подумаю. Вже, так? Я взагалі намагаюся вести здоровий спосіб життя, але
Спортзалу не закривають, так що нема поки як. Вже майже не залишилося часу, але, Аня, розкажіть ще стосовно психологічного цього фактору. Ось вже коли побороли, вже коли одужали, але психологічно ще важко. Можливо, якась така лаконічна дуже рекомендація? Ну, перша рекомендація – не бійтеся звертатися до психологів. Тобто не звертайте на увагу там ні на кого. Якщо ви відчуваєте, що вам необхідно про це поговорити, про те, що ви пережили, звертайтеся до нас. Сьогодні завдяки Кропивницькому центру соціальних служб і Кіровоградському госпіталю ми створили можливість звернутися за психологічною допомогою до фахівців, які працюють на базі Кіровоградського госпіталю. І якщо ви відчуваєте цю необхідність собі, приходьте. Можливо, вам потрібна одна консультація, просто проговорити це. Це великий стрес, це велике переживання, і ви маєте право, скажімо так, нормально, якщо вам із цим не окей. Не окей, так. Тому чекаємо і бережіть себе і своїх близьких, хочеться сказати. Дякую вам дуже за розмову, за інформацію, яка необхідна була, я переконана. Обов'язково прошу наших глядачів дотримуватися профілактичних заходів, берегти себе і будьте здорові, будь ласка. Це було ток-шоу «Просто непросто». Я Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.